Президент України Володимир Зеленський наприкінці 2019 року ініціював 7 законопроєктів про зміни до Конституції. Вперше в історії Конституційний суд України щодо 3 законопроєктів дав висновок, яким заблокував ці конституційні зміни. Він сказав, що ці зміни можуть призведуть до обмеження прав людини. Є 4 законопроєкти, які по факту пішли в парламент, але очевидно, це не вся та картинка, яку бачив президент, коли вносив ці 7 законопроєктів. То тепер питання, чи вони вже без частини змін, які передбачав президент, впишуться органічно в тіло Конституції, а не будуть руйнувати навпаки і так доволі розбалансовану форму правління, яка в нас на сьогодні є. Текст кожного законопроекту про внесення змін до Конституції, в тому числі щодо децентралізації, був сюрпризом не тільки для громадського суспільства, експертів чи науковців, а й навіть для самих депутатів з провладної більшості. Нагадаю, комунікація – це досить слабка ланка в цих процесах зміни до Конституції, оскільки влада або не хоче долучати будь-кого до цих змін, або просто має якийсь інший план, про який ми нічого не можемо сказати. Друге – це питання юридичної техніки. Тобто, як пишуться закони і як потім вони будуть тлумачитись і застосовуватися. Із 4 законопроєктів 2 отримали позитивний висновок, але з певними застереженнями – про народовладдя і про скорочення народних депутатів до 300. У народовладді там є деякі складні юридичні конструкції, які полягають в тому, що в разі, якщо це все буде прийнято, Верховна Рада зможе на законодавчому рівні підміняти процедуру прийняття закону, яка прописана в Конституції України. І Конституційний суд звернув на це увагу, що цих же 300 депутатів є одна помилка в цьому законопроєкті в перехідних положеннях. Зокрема, передбачається припинення повноважень Верховної Ради в день виборів і поновлення повноважень тільки в день, коли Верховна Рада вже нового скликання з 300 депутатами приступить до роботи. Інші 2 законопроекти, на які дав добро Конституційний суд 14 січня 2020 року, Верховна Рада України вже схвалила. Про ліквідацію адвокатської монополії. В принципі, цей законопроект Центр політико-правових реформ підтримує можливість утворення при Верховній Раді якихось додаткових консультаційних, дорадчих та інших допоміжних органів, які мали б допомагати Верховній Раді в здійсненні їхніх депутатів. Повноважень народних депутатів України. Цей законопроект, на нашу думку, є безмістовним, оскільки Верховна Рада і так може утворювати такі органи, і більш того, вони вже є. Зміни до Конституції відбуваються у закритому режимі без широкої експертної наукової дискусії та обговорення з громадськістю. Без концепції, куди має рухатися суспільство. І це хибний шлях для суспільства. В Україні присутній брак довіри між громадою і владою. Важливі для країни зміни, вони, на жаль, не проговорюються широкою громадськістю. Президент та його команда декларують відкритість, народовладдя в ухваленні важливих рішень. І в мене, власне, тут теж, знову ж таки, запитання. З кінця серпня до середини лютого триває процес змін, так, до Конституції. Хіба за цей час, за 6 місяців, не можна проводити обговорення? Коли ми говоримо про Конституцію як акт установчої влади народу, цей механізм консультації має дотримуватися з боку влади. Врешті люди мають знати, чому потрібні певні зміни, які є варіанти вирішення проблем, аби обрати найкращий і ефективний варіант. Повинні бачити концепцію, куди рухається суспільство. Тому необхідно проводити публічні обговорення з громадськістю і консультації з фахівцями, а потім змінювати закони. Конституцію – це єдиний правильний шлях.